Брати і сестри, давайте відкриємо свої Біблії і прочитаємо два місця із Слова Божого. Об'явлення Івана Богослова, 19 глава, з 11 вірша. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює». Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесне зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті й на стегнах своїх написане ім'я: «Цар над царями і Господь над панами». Шоста глава цієї ж книги. І сьомий, і восьмий вірші. «А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: "Підійди". І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть. За ним же слідом ішов ад, і дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем і голодом, і мором, і земними звірми». Тема моєї проповіді, я її так довго думав, як же її назвати. Я її назвав «Втрачена здатність розрізняти». Місця з Божого Слова, які я прочитав, вони говорять про останній час. Але я сьогодні не хочу проповідувати про події останнього часу, які відкриває ця книга. Але я хочу свою і вашу увагу звернути на два коня, або ж на двох вершників, які рухаються на цих двох конях. У першому тексті, який я прочитав, ми бачимо, що описується у цьому тексті про Ісуса Христа, який є уособленням чистоти, світла, одним словом, білого кольору. І він рухається на білому коні, а за ним рухається ціле військо, які також сидять на білих конях, які одягнуті у чистий і білий вісон, і вони разом рухаються на цю землю. В другому тексті, де я прочитав, описується про другого коня, де написано: «Відкрилася четверта печать, і вийшов другий кінь. На ньому був вершник, який називався Смерть». І ми бачимо, що цей кінь, автор або ж Іван Богослов, він зобразив його як чалий кінь. Що таке чалий? В руському переводі говориться «блєдний конь». Блєдний конь. Який це є колір? Я собі думав так і увів у гуглі, що таке є блідий колір, або ж український перевод «чалий колір» так і є. Є білі коні, є коні чорного кольору. Який ж таки є кінь, який називається блідий кінь або чалий? Іншими словами, можна сказати, це сірого кольору. Він не є ні білого кольору, ні чорного кольору. Він є якийсь такий незрозумілий колір, оцей колір не можна прирівняти до білого або ж до чорного. Він є як будь-то посередині. Його не можна відкинути або ж туди, або ж туди. Він є посередині. Він називається блідий конь. І на ньому рухається смерть. Брати і сестри, я сьогодні хочу сказати своє слово про те, що Бог, ми читаємо у першій книзі «Буття», він із самого початку він розділив світло від темряви. Він назвав світло днем, а темряву він назвав ночю. Він поставив своє розділення. У Бога є поділення. Він ставить певні межі, він ставить певні ограничення, в нього є розділення. Ми знаємо, що наш Бог, він є всемогутній творець, він є дуже прекрасний такий дизайнер.
Ми, коли дивимося після дождю, деколи виходить веселка. У неї є 7 кольорів, які можна дуже гарно розрізнити. Ці 7 кольорів Бог поставив над цілою землею, щоб люди бачили оцю красоту Божого творіння. Наш Бог, Він є прекрасний творець, Він є прекрасний дизайнер, Він є той, який розрізняє. У нього є певні бачення, що таке є чорне, що таке є темнота, і що таке є біле, і що таке є світло. У нього є певне це ограничення або розділення. Ми знаємо, друзі і брати і сестри, що Бог, як я вже сказав, Він розділяє і Він відділяє. І ви знаєте, що Бог, Він кожному із нас дав так само оцю здатність розрізняти. Коли ми з вами здавали на наш driver license, то кожного із нас перевіряли перед такою установкою, де перевірявся наш зір. І перед нами були поставлені різні кольори, і ми мали назвати ці кольори. Якби ми не назвали певний колір по його ім'ю, ми би не змогли отримати свій лайсенс. Ми би не змогли їздити на нашому автомобілі. Чому нам не могли дати оцей лайсенс? Тому що ми просто, якби ми не розрізняли кольори, ми зробили би великі аварії, тому що ми не змогли би розрізняти символи світофора, де є червоний, де є зелений, де є жовтий. І тому це є дуже важливо, щоб і Бог нам дав цю можливість, дав Він нам цю здатність розрізняти. Брати і сестри, ми в своєму фізичному житті ми можемо розрізняти чорне від білого, біле від чорного. Але чи є так в нашому житті, брати і сестри? Ми з вами живемо в останній час, де багато, ми знаємо, є дуже багато таких речей в нашому житті, де ми вагаємося, чи правильно ми поступаємо в нашому житті. Ми дивимося на якусь ситуацію і не можемо розрізнити, чи то вона є добра, чи то вона є погана. Ми живемо в досить нелегкий час, де дуже важко розрізнити оці границі між добром і між злом. І пророк Ісая, він пише у 5 главі 20 віршом такі слова, що деяким людям буде дуже велике горе. Чому їм буде велике горе? Давайте разом прочитаємо. 5 глава 20 вірш. Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Брати і сестри, ми бачимо, що були такі люди, вони і зараз є, вони проявляються, ці люди серед нас, які написано, говорять, добро називають злом, а зло називають добром, що говорять темноту, говорять, це є світло, а на світлі діла говорять, що це є темнота. Брати і сестри, сьогодні ми сидимо з вами на цьому служінні і слухаємо цю проповідь. Давайте будемо переглядати своє серце. Можливо, ми себе знаходимо в тому стані, що ми десь в своєму житті називали добро злом, називали вчинки світла темрявою, вчинки темряви називали світлими вчинками. Брати і сестри, хай Господь нам допоможе в нашому житті дійсно мати оце правильне розрізняння в своєму житті. Я хочу привести 2 таких приклади із Слова Божого, де люди не змогли розрізнити, або ж де люди дозволили собі поступити, так сказати, таким сірим кольором. Перший чоловік – це Самсон. Одного разу він йшов у другу країну, і йому на зустріч вийшов дикий звір, лев. І він взяв його, розірвав, він його вбив. І коли він вертався назад, то він знайшов кості оцього звіра, і він знайшов у кістках цього лева, він знайшов там мед. Він взяв цього меду, сам поїв і приніс цього меду для своїх батьків. Але ми читаємо в законі Мойсея, що чоловіку Божому, Назорею Божому ці речі не можна було робити. Чоловік Божий не зміг розрізнити між добром і між злом.
Чоловік Божий, він собі допустив зробити те, що не позволительно йому. Він не зміг розрізнити, чи можна мені було це робити, чи не можна. Він поступив так, як забороняло Слово Боже. Він не зміг побачити оцю границю, і він допустив в своєму житті перейти оцю черту. І ми знаємо, що декілька разів в своєму житті він перешагав оцю черту, і в своєму житті він сильно за це постраждав. Читаємо другий як приклад із нового заповіту про Ананію і Самфіру. Вони в своєму житті захотіли зробити добрий вчинок. Вони продали свою землю і захотіли принести оці фінанси перед ногами апостолів. Але ми знаємо, що вони не отакі всі були благі наміри в їхніх серцях. Вони, написано, половину присвоїли для себе, а половину віддали для апостолів на нужди церкви. Але перед апостолами і перед церквою вони принесли як будь-то все. Ми бачимо, що ці двоє людей, ця молода сім'я, вони також не змогли в своєму житті розрізнити. Можна сказати, було для цих людей Ананія і Самфіра. Бог хоче для вас, щоб ви зробили все, як полагається. Все, як від вас требує Слово Боже. Але ви в своєму житті допустили помилку. Ви в своєму житті не побачили оцієї границі, не побачили оцієї межі, що можна робити, а що не можна робити. І ми бачимо, брати і сестри, що Бог, він ставить певну межу. Згадуємо події із Старого Завіту, коли ізраїльський народ стоїть біля гори Сінай, і Бог каже Мойсеєві: накресли собі для народу Божого границю, щоб ніхто не зміг перешагнути за цю границю. Якщо якась душа або якась тварина перешагне за цю границю, вона буде страчена, вона буде забита на смерть. Брати і сестри, Господь в нашому житті ставить певні границі. Він для своєї церкви, для християн, він поставив оці границі. І в ці границі вони написані на сторінках Божого Слова. Коли ми з вами, брати і сестри, читаємо Слово Боже, воно для нас відкриває ці певні границі, що ми не повинні робити в нашому житті. Але ви знаєте, брати і сестри, коли ми будемо переглядати своє життя, то ми зауважуємо з вами, що так часто ми в своєму житті допускаємо, просто, брати і сестри, допускаємо в своєму житті робити помилки, допускаємо переходити оцю межу і вже не бачимо, що можна, а що не можна. Сьогодні багато в нас із вами виникає питань, а чи можна нам те робити, а чи можна нам туди піти, а чи можна нам їхати туди чи в інші місця. І дуже багато в нас з вами питань, чи можна робити ті чи інші речі. Брати і сестри, в Слові Божому є конкретні ограничення, які Слово Боже нам ставить. Але як важко в цей останній час нам бачити оці знаки, які Бог нам ставить. Одного разу я в своїй машині ще на Україні їхав до Києва, і такий сильний туман був, що я просто не бачив, що робиться в мене спереду. Я догнав машину, яка їхала упереді в мене, і просто дивився за її оцими стопами і рухався тільки за нею. Мене не цікавило, що було справа і зліва, тому що видимість дуже маленька. Що таке туман? Ми не можемо, немає ні світла, немає ні темряви. Ми просто дуже-дуже погано бачимо. Брати і сестри, ми з вами живемо в такий час, який також можна умовно назвати туманом. Ми з вами живемо в такому тумані, брати і сестри, де дуже важко розрізняти між білим і чорним, між добром і злом. Але, брати і сестри, як важливо нам з вами дивитися на Ісуса Христа, який є завжди світло, який завжди світить, і ті люди, які рухаються завжди за ним, вони будуть бачити перед собою Голгофу, вони будуть бачити перед собою Ісуса Христа розп'ятого, який вказує нам, як нам правильно рухатися в нашому житті. Брати і сестри, хай поможе нам Господь, знаєте, бачити оцю відмінність. Протягом усієї історії церкви, знаєте, дуже багато було людей, які називалися зрадниками, які називалися, які були доносчиками, які доносили владі про всі події, які відбувалися в церкві. Як це ставалося?
Було багато таких прикладів, де люди багато страждали за Христа. Але одного разу люди, які були при владі, вони їх просто змусили підкорятися їм. І наші браття, наші сестри, вони не змогли устояти перед владою. Вони просто спіткнулися. Брати і сестри, як було важко оцим людям, які пішли на компроміс із владою. Як їм було важко робити оці справи, брати і сестри. Але чи не буває так в нашому житті? Коли ми з вами йдемо на компроміс з дияволом, диявол нам пропонує оце зробити не гріх, оце зробити, воно ж таке малесеньке, його можна дозволити в своєму житті. Це ж не бачать ні батьки, це ж не бачить ні пастор, це ж не бачить ні єпископ, ні якісь проповідники, це ж ніхто не бачить. Ми можемо собі трошечки дозволити. І диявол просто стукотить в наш розум оце, і ми собі помаленько дозволяємо робити те, що Боже Слово забороняє. Брати і сестри, хай поможе нам Господь в нашому житті розрізняти, бачити оцю чистоту. Ви знаєте, як важливо нам в нашому житті правильно і чисто поступати на нашій роботі, правильно поступати, коли ми сидимо в інтернеті, коли ми маємо якесь спілкування з своїми друзями, коли ми залишаємося сам один на один. Як важливо бачити оці границі і їх не перешагати. Брати і сестри, як я вже читав про того блідого коня, він виступає, і написано, що на ньому вершник смерть, на ньому вершник отой ад, якому була влада взяти багато людей на цій землі. Брати і сестри, як багато людей в сьогоднішньому світі шагають за цим блідим конем. Вони не можуть розрізнити між білим і чорним, між білим і світлим. Брати і сестри, як печально мені осознавати те, що багато християн також шагають за цим блідим конем, які не можуть розрізнити, де вже є добро, а де вже є зло. Друзі, брати і сестри, сьогодні Господь, він пропонує для нас, щоб ми сьогодні стали у його військо. В його військо, яке зодягнулося в вісон чистий і білий, яке шагає за ним, за тим Христом, який шагає на білому коні. Брати і сестри, хай Господь поможе нам в нашому житті бачити границі, бачити і робити вчинки добрі, робити ті вчинки, які написані нам на сторінках Писання. Ви знаєте, це робити дуже важко. Це робити дуже важко без Духа Святого. Ви знаєте, пригадується мені історія із апостолами Ісуса Христа. Одного разу вони прийшли у Самарійське місто, і їх там не прийняли. І апостоли, вони говорять для Христа. Вони говорять: «Ісусе, давай ми зведемо вогонь з неба і спалимо оцих жителів у цьому місті». Кажуть апостоли: «Чому у вашому серці отакі думки? Чому ваші серця заполонили отакі мислі? Як ви можете знищити оцих людей, які живуть у цьому місті?» Але Христос каже: «Друзі, ви не знаєте, якого ви духа. Пройшов час, пройшли дні п'ятидесятниці, і Дух Святий наповнив їхні серця, сила Божа наповнила їхні серця, їхній розум, і апостоли вирушають куди? У самарійські міста. Чому? Для того, щоб принести Дух Святий вже для цих жителів, оцих самарійських міст. Брати і сестри, апостоли тепер вони вже розрізняють, тепер вони вже в своєму серці мають любов, мають милосердя, мають доброту. Чому це появилося в їхньому серці? Тому що Дух Святий вселився в їхнє серце, тому що Дух Святий проводить свою роботу в їхньому серці. Друзі, брати і сестри, можливо, ми сьогодні в своєму житті зауважуємо, що ми неправильно поступаємо в своєму житті, що ми десь дозволяємо собі вчинки, які можна назвати такими сірими, які не можна віднести і до доброї категорії, і ми не можемо їх назвати і зовсім такими злими. Але ми їх можемо назвати вчинки сірими, брати і сестри. Дух Святий, якщо буде жити в нашому серці, якщо ми будемо совєтуватися із ним, він буде нам конкретно вказувати, що те тобі можна, а те тобі заборонено. Якщо ти візьмеш із того плода, ти втратиш мир в своєму серці, ти втратиш радість в своєму серці, ти втратиш оте, що тобі дарує Господь. Брати і сестри, можливо, ми сьогодні бачимо в себе в тому стані, що ми на
нарушували Божу волю. Сьогодні ми зараз будемо молитися, будемо просити в нашого Бога, щоб Дух Святий, Він нам допомагав в нашому житті розрізняти між добрим і злим, між темним і світлим, тому що дуже важливо нам рухатися за Ісусом Христом. Бог сьогодні нам пропонує стати Його воїном, стати тим воїном, який здягнувся у віслон чистий і білий і слідує за ним. Хай Бог нам в цьому допоможе, а Йому слава. Амінь.